Вирішувати побутові проблеми буває не простіше, аніж виконувати бойові завдання, зізнаються військові і додають. Проти бюрократії повставати треба тільки гуртом, бо очевидно, один тут не воїн, тому й вирішили створити громадську організацію. Знайшлися однодумці серед волонтерів, серед учасників АТО. І от сьогодні відбулося перше засідання, перші збори. Громадська організація об'єднала діючих військовослужбовців, демобілізованих та волонтерів. Роботу розпочали з того, що проаналізували можливість вирішення найактуальніших проблем, з якими стикаються родини військових. Так буде правильно. Надалі допомагати вирішити ці всі питання, захищати хлопців, бо багато хто з хлопців просто не буде відстоювати свої права, якісь свої свободи. Вони там були воїнами, а зараз, на жаль, тут вони вже не підуть відстоювати свої. І тоді, як у нас буде якась консолідація, як у нас буде гурт, тоді нам набагато легше буде вирішити ці питання. Основні завдання нашої громадської організації, я бачу, перш за все, в тому підтримки, надання допомоги, підтримання тих соціальних гарантій, яких повинна забезпечити держава, учасників бойових дій, членів сімей, особливо сімей тих військовослужбовців, які зложили свою голову за незалежність та територіальну цілісність нашої України. Ми будемо працювати разом з вибраним колективним органом правління нашої громадської організації, тісно з міською владою, з волонтерами. Кажуть, у громадській діяльності вони новачки, тому прислухатимуться до порад воїнів-афганців, котрі мають досвід такої командної роботи.